В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Робота на землі може приносити гідний дохід не тільки великим латифундистам, а й дрібним фермерам або навіть власникам невеликих земельних наділів, якщо підходити до справи із розумом і знайти свою нішу. Розвиток нішевих культур на сьогоднішній день є одним зі стійких трендів в агробізнесі. Причому такими можна вважати не лише висадку сої замість традиційної пшениці, але й вирощування грибів, ягід, лікарських рослин, розведення екзотичних риб. Водне господарство, органічне садівництво, равликові ферми, переробку сільгоспродукції та виробництво невеликих партій, наприклад, домашнього сиру або джему та варення. Заробляти можна на агротуризмі, пригощаючи приїжджих автентичними стравами і показуючи міським жителям, як жили їхні недавні предки. Для невеликих фермерських господарств і сільськогосподарських кооперативів нішеві культури можуть стати перепусткою у серйозний бізнес, якщо мова йде про постачання до великих торгових мереж або про експорт продукції. Детальніше про це читайте у виданні 2000. 19 березня від імені президента до Верховної Ради було внесено розроблений НБУ законопроект про валютне регулювання. Глава НБУ Яків Смолій, затверджений Радою на цю посаду 15 березня, вважає, що законопроект буде ухвалено. І він набере чинності вже 2018 року. Після його прийняття парламентом знадобиться 6 місяців перехідного періоду на узгодження нормативно-правових актів Центробанку з нормами закону. Потім його норми остаточно наберуть чинності. Якоїсь несподіванки в такому обороті справ немає. Проект закону про валюту було оприлюднено на сайті Нацбанку ще 10 серпня 2017 року для обговорення громадськістю. А дорожню карту змін Нацбанк запропонував ще в грудні 2016-го. Теоретично новий закон зніме або пом'якшить валютні обмеження, встановлені застарілим декретом Кабміну, виданим ще 1993 року. Крім того, новий валютний режим, можливо, посприяє припливу іноземних інвестицій в країну. Але, звісно, це не більше, ніж сподівання, адже інвесторам не лише валютна свобода потрібна, а й упевненість в інших сферах. Отже, у поточному році має бути прийнято новий закон про валюту, який надасть приватним особам і бізнесу більше валютних свобод. Як це позначиться на бізнесі та особистих свободах громадян? А на курсі? На ці питання відповідає на своїх шпальтах журнал «Гроші». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.